Офіційно Манчестер Юнайтед підсилив склад португальцем Бруну Фернандешем. Угода 25-річного хавбека з манкуніанцями розрахована на 5 років. Контракт може бути пролонгований ще на рік. Як повідомляють чисельні змі, за Фернандеша М'ю виклав спортингу 55 мільйонів євро. Ще 25 мільйонів зеленобілі отримають отримують в якості бонусів. Всього за спортинг півзахисник провів 137 матчів, забив 63 м'ячі і віддав 52 асисти.